Придбання шкільних автобусів має здійснюватися для навчальних закладів, які будуть оптимізовані, об'єднані, реорганізовані і до яких будуть довозитися учні загальноосвітніх навчальних закладів за принципом співфінансування 50% за рахунок залишку субвенції та 50% за рахунок коштів місцевих бюджетів. На даний час у зв'язку з проведенням територіальної реформи та оптимізації реорганізації окремих навчальних закладів є потреба у придбанні 42 шкільних автобусів. Вартість шкільних автобусів станом на 1 лютого становить 1 528 000 гривень, а тому є можливість придбати 40 автобусів.